Слава Ісусу Христу! Ви слухаєте добру розмову на живому радіо і живому телебаченні. Ця програма є продовженням ініціативи Блаженнішого Святослава, глави Отця Української греко-католицької церкви. Програма має промовисту назву «Сцілення ран війни. І у цій програмі ми спілкуємося з нашими співвітчизниками, який кожен на своєму місці, кожен у своїй сфері, кожен там, де може, допомагає своїм співвітчизникам. Допомагає армії, допомагає тим, хто в окупації, допомагає тим, хто вийшов з окупації, допомагає тим, хто щоденно перебуває під обстрілами. Ми шукаємо щоразу опертя в нашому житті, аби зрозуміти, як вижити в час повномасштабної війни, і наші гості дуже часто, щоб не сказати завжди. Дають нам підказку в цій ситуації. З нами сьогодні отець капелан Максим Стрихар, капелан 241-ї окремої бригади тероборони Збройних сил України міста Києва. Слава Ісусу Невіки! Дякую, що ви до нас прийшли. Дякую за запрошення. Я хочу з вами поговорити про дуже важливі речі: про місію капелана в армії. Адже це така людина, яка служить. Збройним силам загалом, збройним кожному солдату окремо і державі Україна в цілому, адже підтримує збройні сили, підтримує людей. І я знаю, що ви добровільно стали капеланом, будучи священником просто, і розумієте, значить, що означає бути капеланом в Збройних силах, яка на вас покладається ноша духовна для того, аби армію підтримати. Розкажіть нам про свої відчуття. Капеланом я став ще в 2014 році. Тобто, це такий добровольчий етап Капеланської служби України взагалі там, та майже всі тоді священики йшли за покликанням, хто де міг там влаштовувався. Тобто, на Майдані чи ви пішли в так. Тоді називалося АТО? Ну, тобто, я пішов в АТО, так. На Майдані теж був, бо я киянин. Всі кияни там свідомі були на Майдані. От. Але от коли вже почалося, то, я почав себе шукати, де я можу допомогти. Тобто, я побачив по телебаченню наших бійців, що були розстріляні там неподалік від Волновахи і узнав, що вони дізнався, що вони потрапили до київського шпиталю, то я просто прийшов до них в гості, там, узнати, як, що, там, які потреби у них, там, mm -hmm. поспілкуватися. Ну, так і залишився в шпиталі в центральному військовому. Разом з волонтерами ми працювали. От, потім вже ознайомився з бійцями, і теж це було таке чисте волонтерство. Там ми свій фонд організували допомоги війську і почали їздити на схід з допомогою. От, потім нас якось унормувало наше керівництво церковне, тобто почали виникати. Єпископи, що е, займалися військом, і вони формували вже капеланську службу. Тобто тоді ми вже через них там, виїжджали там, в окремі там, бригади, і з тими бригадами працювали. А як ви відчуваєте, в самій армії було поняття, що таке капелан? І чи воно і до сьогодні вже сформувалося як таке? Ну, під час АТО, то... Були більш священники. Тобто священник, що там був у формі або без форми. священники От, добровольці, так? Приїжджав, да. Ні, ну, У нас були відрядження вже від э, Генштабу, там є структура морально-психологічного забезпечення, нас направляли там на навчання. Угу. Зокрема, мене там в Академії сухопутних військ, там нас представники НАТО навчали вже там, що таке капаланська служба, як вона повинна працювати. При тому то були різні країни, і цікаво було співставити їх досвід з нашим, Тобто мене трошки шокувало, що капалан це має бути представником. Всіх конфесій у війську. тобто Я не можу займатися презалтизмом, тобто, щось нести від своєї там, конфесії. Там, на той час це автокефальна церква України була. От. А потім вже з досвідом я прийшов до думки, що так вони праві, що капелан має бути одним для всіх, а не тільки для своєї конфесії. Тобто Якщо там ставити багато капеланів, щоб кожен там, презентував якусь свою конфесію, то, то буде дуже важко практично здійснити. Угу. Але в війську є, скажімо, мусульмани, є люди, які сповідують юдаїзм. Невже капелан і для них має бути єдиним? Як ви це е, зараз внормували? Ну, от зараз, коли вже повномасштабна війна, тобто ще в ОТО ми спілкувалися дуже тісно з мусульманами. Місто Харків, тобто ми коли в АТО їхали з Києвом, у них в Мечеті там, в Харкові зупинялись, щоб перепечити, там, поїсти, поспілкуватися. Тобто, у нас завжди були гарні стосунки з е, мусульманською спільнотою України. От. І зараз, вже, коли я став там, професійним військовим з повномасштабки, тобто, коли нам почали давати військові звання. Там, Присвоювати, коли там сформувалися там, якісь зачатки вже там капеланської служби, mm -hmm. вона вже розвивається, там так і інші структури Збройних сил України. От, то ми зараз, ну зокрема, в той самий Костянтинівці там є теж мечеть, У нас є теж мусульмани, то коли ми там заходили на той Бахмутський напрямок, то я звертався до і кажу: от є хлопці там, що є, потрапили до шпиталю, серед них є мусульмани. Є мусульмани в підрозділі. Будь ласка, підійдіть, поговоримо. Там через день вони вже були у нас. Прийшли? Да, два капелани дуже гарних приїхали, ми з ними спілкувалися. Але на жаль, там як серед християн, є там номінальні. У нас і мусульмани, там і номінальні християни. Тобто вони що великого такі? бажання там не виявили спілкуватися угу. з своїми капеланами, там угу. братами по вірі. тобто вони просто там побули там. Де і поїхали. Так часто буває у нас. А чи є е, військо люди, які є парафіянами чи вірянами е, Російської православної церкви в Україні, і чи вони горнуться до вас? Є. Е. Е. Я себе ніколи не презентую як людина, що належить до будь-якої конфесії. Тобто я приходжу до солдат, до людей і кажу, що от я капелан бригади. От, я представник там, Православної церкви в Україні, але тобто, я допомагаю всім. Якщо у вас є там, потреба поспілкуватися представниками своєї конфесії, будь ласка, я от, влаштовую вам цю можливість, будь ласка, спілкуйтеся. От, тобто проблем нема. Не, ну, не на жаль, тобто, ви, ви казали, що військо це зріст нашого суспільства. Тобто, тут є всі. Угу. Е, от е, ви спілкуєтесь також, і вочевидь, з капеланами Української греко-католицької церкви, представниками. А тут досвід уже чималенький, тому що ну, о, ця церква, начебто, е, цю частину свого служіння давно сповідує, і наші капелани, капелани греко-католицької церкви, були одними з найперших на фронті. Чи з ними ви обмінюєтеся досвідом? Ну, от під час АТО так, ми збиралися в гарнізонному храмі у Львові, там спільно молилися, там спільні заходи були. Спілкуємось нормально. Коли почалося повномасштабне вторгнення, і ми служили літургії, то нам допомагали, причащали з нами і представники греко католицької спільноти. Тобто це не були капелани, але це були вірні ОГКЦ. Угу. Нічого тут такого немає страшного. Там, я не бачу там, якихось там, відмінностей там, суттєвих у нас взагалі. Тобто я ну, дивуюсь, чому ми досі не разом або чи час не прийшов, але сподіваюся, що як казав е, блаженніший е, е, гузар, коли ми Любомир Гузар, коли ми з ним спілкувалися, він казав, я радий, що ми разом. Тобто, ото його фраза, вона так вирізалась, запам'яталась мені. І дійсно, я теж був би радий, коли б ми були разом. Ну, принаймні, на, на війні в армії ви робите одну спільну справу, ви разом. Ви сказали в одному інтерв'ю, що капелан працює в правовому полі армії. То хто більше на війні капелан, священник чи воїн? Як ви це розділяєте і як ви маєте себе вести як військовий чи як священник? Яку стежку ви для себе зробили? Тут два в одному. Да? Тобто це не можна розділяти. Я військовий священник. От, ми за статутом не маємо права там, тримати в руках зброю, застосовувати її, але у нас на початку війни було засідання Синоду нашої церкви, і вони дозволили в виключних випадках капелану застосовувати зброю для захисту себе і побратимів. Тобто ми можемо це робити, але ми це не робимо, бо... Як правило, капелани вони на нулях там, в зоні активних бойових дій не перебувають. Але і... якщо би довелося, то ви би вміли Ви проходите якийсь вишкіл чи якісь ну, курси. О, так. Я, я ж не став капеланом одразу. Тобто, я спочатку зайшов на посаду, був і на посаді бойового медика роти там, і в інших відділах працював це, там, де боєць має мати зброю. Тобто я був просто бойцем. От. Потім, коли цей закон вже прийняли про військове капеланство, тоді я вже зайшов на посаду як капелан з угу. часом. Угу. І в разі чого ви б здачі дали, оборонилися би? Ну, Чи ви собі уявляєте я, цю я ситуацію? Я не люблю про це говорити. Так це ситуація. Я, ситуація. Ну, тобто, я себе нормально почуваю за зброєю. Розумію. Ви служите ще також в дитячому притулку, я знаю у Києві. Чи це служіння ваше триває? І наскільки там потрібні ваші капеланські навички, чи це просто лише служіння як священника? Скоріше навпаки, знаєте, там от служіння священника в притулку от, сформувало мої капеланські навички. Ну, бо бо це складні діти, це діти вулиць, це діти з дуже непростими долями. І з цими дітьми треба спілкуватися, їх мовою часто. От. Тобто, не, не переходити на їх рівень, але щоб вони тебе розуміли. Так само і війську. Тобто, тут приїжджаєш, люди зовсім різні. Як почати з ними спілкуватися? Що їм сказати, щоб вони почули, а не просто це було формально, якось там всіх там вишукував, там, я капелан, слава Україні, героям слава і вперед. Там, uh -huh. За родину, там, гинемо разом там, і таке інше. Тобто, щоб не було цих пафосних якихось речей, то от, саме от, навички роботи з дітьми в, в Центрі спеціально-психологічної реабілітації дітей, Київському, він так називається, колись був притулок, потім став центром. Вони дуже знадобилися. На жаль, поки я у війську там ще десь перший рік, коли там тривала евакуація з Києва. У 22-му році ми допомагали дітям виїхати за кордон, там, вчителям виїхати за кордон, щоб вони там, почувалися більш безпечно. От. Але після того, вже десь з 23-го середини ми майже не бачимось, бо нема можливості їх відвідувати. Але в телефонному режимі там, спілкуємося постійно там, з вихователями, тобто в тимі. А є такі діти, котрі вже виросли є. за час вашого служіння, можливо, навіть взяли зброю до рук, так, пішли є. захищати, навіть стали воїнами? Важкі поранення навіть є серед тих дітей, вже котрі ще стали воїнами, тобто їм вже там по 23-24 дцять роки. На жаль, є каліцтва такі неприємні моменти. От але діти бойові, нормальні. Вони на Майдані допомагали дуже сильно. Угу, угу. А чи ви з ними підтримуєте стосунок? Підримуємо. чи потребують вони? Вашої підтримки як священника, чи просять, щоб ви за них молилися? От якісь такі речі, духовні ниточки, збереглися між вами? Бувають такі моменти, не так часто, але бувають. І що ви їм тоді по телефону допомагаєте? Або зустрічаємося, або допомагаємо по телефону, або там через ці, всі там додатки, якось там переписуємося. Ну дуже цікава річ, ви сказали. Це радше ці діти мене сформували, чи це служіння сформувало мене як капелана. А наскільки бувають випадки, що в армії дорослі дядьки, вибачте, що так кажу, зі зброєю в камуфляжі іноді стають дітьми і потребують підтримки, допомоги батьківської, можливо, навіть. Дорослість, вона ж не залежить від віку. Да? тобто Людина може бути там вже похилого віку а бути дитиною все одно. Тобто дорослість залежить від відношення до навколишніх людей, до своїх обов'язків. Тобто, коли людина там, розуміє, що це повинна робити, а не переходить там, на свої якісь там фантазії чи бажання, там, тобто переймає на себе якусь відповідальність за те, що він робить, то то доросла людина. От, тому ну, люди, люди скрізь різні. є, угу. І дорослі, і недорослі. Я ніколи там, статистики не вів, там, скільки більше, там, дорослих чи ні. Просто мені важливо, от зараз я перейшов на формат спілкування з військовими індивідуальний. Е, мені важливіше, коли людина приходить до мене і ми просто з нею маємо бесіду. Це схоже на сповідь чи це схоже на діалог із психологом? Це схоже на діалог між друзями. Тобто я себе не позиціоную як капелан, просто кажу, що я можу допомогти вам тим-то, тим та тим-то, тим -та. допомогти вашій родині, допомогти побратимам, що загинули їх родинам. Будь ласка, давайте інформацію, давайте допомагати разом. Uh -huh. Бо часто люди, особливо ті, що перебувають довго на фронті, вони почувають себе, тобто з героїв вони перетворюються на жертву в власних очах. Тобто все погано, нема забезпечення, дурноваті накази. Майже нема передиху, і це людина дуже виснажує зсередини, особливо якщо вона не віруюча людина, таких більшість, на жаль, війську нема такого, знаєте, духовної підпитки живлення mm -hmm. людини, тому важливо з нею просто встановити діалог. Щоб вона почула і відчула, і потім е через те, що вона починає разом з тобою, чи ви разом те, допомагаєте комусь іншому, тобто вона трошечки змінюється в своїх очах. Тобто, потрошечки вона жертви з людини, котра погано з тею, що хоче допомагати комусь ще, а не тільки на собі зациклюється. От, е мабуть, це найважливіше, на мою точку зору, в служінні капелана. Це Допомогти людині знайти силу в собі і допомогти їй далі виживати, жити, допомагати іншим. А як ви вважаєте за вашими от спостереженнями, оце от усвідомлення того, що все погано, і я жертва воно приходить внаслідок критичного мислення чи внаслідок чужих впливів якихось, як ми зараз називаємо ІПСО? Ну, людина ж це така істота різнобока, да? тобто, на неї впливає все: там, і повітря, і температура, і, і побратими, і накази. І... Мені здається, що наше суспільство воно дуже потерпає від того, що воно не звикло до діалогу, не звикло чути один одного не звикли розмовляти. Так. так було і до війни, це перейшло і на війну. Тобто люди десь варяться в свої якісь псетерілечці, баночці там, от а звідти винернути, побачити інших і щось їм довести, навіть про свої проблеми. Тобто, часто людина своїми проблемами там замикається на собі, на жаль. Угу. А наскільки легко буває, чи навпаки, важко оці проблеми. З людини витягнути, аби вони. ну Ви ж їх берете на себе насправді, коли розмовляєте індивідуально з кожним. Коли йде діалог, навіть якщо це спочатку монолог, да, котрий потім перетворюється монолог на діалог. Ну, монолог важче, на... монолог бійця. Ну, я ж приходжу до бійця, да? тобто спочатку монолог мій буває, як правило. От. Потім, якщо людина підтримує, розмову. Uh -huh. Це вже стає діалогом, там вже в діалозі там під час розмови людина щось ціпляє. чіпляє, і тоді вона може потрошечки відкриватися. Ну, от, на жаль, у бригадного капелана е, можливості е, бути в більш тісному контакті з бійцями нема. Це більш така прерогатива батальйонних капеланів, бо вони разом з ними живуть, разом з ними. там е Бачать все це і все це відчувають, тому вони ну, часто мають ставати часткою того колективу, і там же вони свої. Mm -hmm. От, щоб ти був своїм, те треба постійно до них їхати, що ми зараз зробимо постійно, ну, тобто ще з 22-го року. Тобто я стараюсь частіше бути з людьми, там, подалі від командування, поближче до кухні, тобто до людей. Кажуть, що. На війні атеїстів немає. Ви сказали у війську атеїстів більше, аніж людей віруючих. Чи помічали ви, як бійці моляться? І чи помічали ви, що ця молитва іноді тих, хто не молиться, приваблює і вони також моляться? Було по різному. Є представники. Протестантські спільноти в армії, що перебувають, у них є свої схеми там, праці з людьми да, чи спілкування з людьми. Тобто вони там часто заохочують людей до спільної молитви. Тобто у них є молитви ну, маєте від серця, да, там, своїми словами, і вони от щиро звертаються до Бога і часто люди це підтримують. Угу. От я таке бачив в Бахмуті, коли був. Там простий боєць. Там... З цієї спільноти, там, протестантської, вони просто молилися. Чи він молився, інші там слухали. От, коли ми виїжджали на той самий Бахмут і сіли в автомобіль, от, там, де не було ні вікон, ні дверей, тільки вікон віконце для водія і все, там, ну, такий от, металевий, я, і, я, металевий ящик, да, і ти всі кудись тебе везуть. То водій, він дуже щиро сів коротенько зовсім там помолився. Господи, помили, перехрестився, і це було щиро. Я не знаю, чи молиться він в житті, чи він є там, активним там, християнином. Ну, от. Але от такі от щирі моменти, невинні, вони трапляються. Я думаю, що та, та молитва вона вартує там багатьох молитв чи молитовних правил, тобто вона їх перекриває, бо то йде від серця. То є такий сплеск, але потім людина це не підтримує вже далі в собі. Ну, от, потім вона повертається в більш-менш мирне життя, да, тобто ви її закінчите, повернулась на базу. Ну, от, і вона знов там, якось там Бог стає від Угу. Тобто, ну, я розумію, обставини вони і формують ставлення до молитви і, і до Бога. Ви в одному інтерв'ю сказали: Я служу. Я е, священник я капелан, бо я люблю відкриті і прозорі стосунки, а Бог не бреше. Ви mm -hmm. так сказали в інтерв'ю буквально оці ваші слова. Е, чи це ви пояснюєте воїнам на війні? Я стараюсь для воїна бути, бути воїном. Е, тобто, я не знаю, чи часто мені от це вдається там, але. Я не хочу, щоб у нас були якісь там перегради, там, перешкоди для спілкування, для, для щирості. І я дуже щиро поважаю в людях там, не люблю, знову повторюсь, пафосності, помпезності, тому мені поспілкуватися просто з людьми. Наскільки людям зі мною, ну так, люди підходять потім, часто люди шоковані, тобто вони не звикли до такого формату священника. Я думаю, що після війни ми отримаємо нове священство, бо дуже багато парифіальних священників стали капеланами, в них є вже свій досвід, своє ставлення до керівництва церкви, до того, що вони роблять, як вони роблять, і вони мають свою точку зору. Угу. І вони не будуть мовчати далі. Тобто мені здається, що церква наша буде оновлюватися і оновлюватися в кращий бік. Чи бувало вам страшно? Ви ж повинні надихати воїнів на те, щоб вони були сміливими воїнами. Але ви ось ви що розказали? Що ви сідаєте в машину, від якої є тільки металевий каркас, і вас везуть, везуть на бахмут. Ми знаємо, що Бахмут це одна з гарячіших точок була на мапі війни, доки росіяни його не розбили вщерть і не окупували ці руїни. Тож ви, окрім того, що ви священник, ви капелан, ви людина, чи бувало вам так страшно, що ви не могли здійснювати своє служіння? Ні, не бувало. Чесно, ні. Я просто до всього відношусь спокійно. Якщо це є, то має відбуватися. Десь там всередині, можливо, в мене говорить Бог якийсь, наш Бог, котрим ми віруємо, Христос. Тобто. Десь там далеко в глибині душі, от, в мене він живе. А от, і він не дає мені якось там лякатися, там, чогось там, так. Да? Е, чи завжди я молюсь там, в такі моменти? Ні, не завжди. Тобто спочатку йде момент, наприклад, обстріл, да? ти там потрапляєш під обстріл і думаєш, як в самому вижити. Да? Що от, на тобі була каска, там бронежилет, щоб ти десь заховався від нього. От, але потім, вже, коли там ти відчув це безпечне місце для себе, тоді вже ну, у мене так, тоді вже починається якась молитва. От, вона теж недовга, якась там, типу, Господи, помили, Господи, помили, Господи, помили. Просто щоб відволіктися і якось там зосередитись більше. От, Ну, десь так. Угу. А як священнику потім жити з оцим вантажем проблем, питань, можливо, незручних, які ви отримуєте від воїнів, коли спілкуєтеся з ними? От цей діалог ви кажете, я люблю індивідуальне спілкування. Адже, напевно, якщо бути щирим? То люди розкриваються настільки, що розказують вам дуже багато чого, чого би вони ж в інших обставинах не розповіли. Mm -hmm. Як знімати з себе цей груз, цей вантаж дуже, в воєнних умовах? Дуже боляче, коли я не можу цим людям допомогти, особливо коли це родичі тих, що пропали безвісті, а ви із ними працюєте обов'язково. От, тобто до них приходиш, а вони нікому не потрібні взагалі. Тобто, у них є спілкування з е, представниками там, поліції, іноді до них там звертається СБУ і все. Ну там пару разів може там заїхати побратиму, щось там спитати чи допомогти там. А потім вони знов нікому не потрібні, у них обмаль інформації, від Червоного Хреста нічого, з частини нічого. Тобто. Їх батько там, чи чоловік він пішов захищати цю країну. Він загинув, чи його тіло не можуть досі там доставити, щоб поховати. Або десь далеко в в'язниці ніхто чи не знає. Чи десь він там до в'язниці, контактів ніяких немає, інформації немає. Для людини важлива інформація. Так. От, є випадки, коли там привозили батька додому, вже ховали його. От тоді дружині ставало легше, і дітям легше, бо вони вже, оця крапка, вони вже знають точно, що ось він тут, він з ними. Так він вже не живе разом з ними, як вони звикли до того, але він тут. І от як їх підтримати, що їм сказати, коли ти зовсім безсилий, от, особливо коли люди невіруючі. оце найважче і з цим найважче жити потім. Ну, для того треба час, тобто капелани теж зазнають стресів, капелан це жива людина. Для, для того є в нас літургія, для того є причастя. Я думаю, що ну, ці моменти там, причастя і перебування в церкві, і молитви в церкві, вони ну, лікують душу капелана, вони допомагають цьому. Якщо ви кажете, що важко говорити з родинами безвісти зниклих воїнів, то як говорити з родинами про смерть, і як говорити з самими воїнами про смерть, це теж категорія така, начебто вербальна, але не кожен її приймає в тих умовах, в яких ми опинилися. Хоча я розумію, що вона може настати в будь-який момент. Навіть тут, де ми в Києві знаходимося, чи в іншому великому місті, яке обстрілюється, будь-де в Україні. Дуже індивідуально, ніколи не готуюся до цих зустрічей, тобто, я приходжу і дивлюсь на людей. От. І потім, десь середини це в мене народжується, я вже тоді починаю говорити. Ну, просто от ті напрацювання, що дале життя, вони потім спрацьовують в ці моменти. Тобто, це вже просто досвід якийсь там. Mm -hmm. От. Ну І Божа Тобто. Ну, я маю на увазі, чи, Перші, воїни, чи воїни про це думають, чи вони бояться смерті? Чи вони... Бояться. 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 Тобто природньо для людини бояти смерті. Тобто, в мене там, можливо, десь якоїсь клепки нема, бо ну, в цьому відношенні, бо мене це якось не чіпляє. Ви не боїтесь? Ну, ну, чомусь, я не знаю, мабуть, я не дуже там здорова людина. От, але, а ви ж дуже сміливо? Та ні, я б не сказав, що я дуже сміливо. Бувають моменти, знаєте, коли вже щось там пройшло, потім ти думаєш про це, і тоді інколи стає страшне. Але вже коли це минуло. Uh -huh. Так, знаєте, більш якийсь там ну, драйв, там, адреналін, щось там таке, знаєте, там, тобто якась там особливо напередодні якоїсь події, да, от, тебе трошки потрушує, але знаєте, як перед боєм просто. От Я колись займався легкою атлетикою, от перед змаганнями десь приблизно такий стан. А так, ні. І нарешті капелани, і військове керівництво в армії, ну, я маю на увазі, офіцери, які в вашому підрозділі, Наскільки вони також потребують вашої присутності, адже вважається, що капелан це йде здебільшого до тих, хто ходять на штурми, на завдання, до тих, хто відчайдух і виконують ну, найскладніші завдання. А офіцери це начебто така каста, яка не дуже то потребує підтримки. Чи це хибне враження? Офіцери люди, офіцери приймають рішення. От, офіцери відповідають за ці рішення. І офіцери. Часто не афішують тих емоцій, що в них всередині, тобто тої бурі, що там відбувається, а вона їх накриває час від часу, як і всіх людей. Тобто офіцери в першу чергу потребують спілкування з капеланами і з психологами, і взагалі спілкування. Тобто офіцер не має це в себе все носити. Тобто в мене був випадок, коли я спілкувався, ну і в АТО, і зараз теж були випадки. Коли я спілкувався з офіцерами, і, знаєте, вони трошки такі ну, осторонь якось стоять. Тобто їм це дуже треба. І от коли ти з ними сідаєш починаєш говорити, і вони виговорюються, навіть інколи там плачуть, от, це дуже сильно і це дуже класно для того, щоб людина трошечки відкрилась. щоб вона ти. Тягар себе трошки скинула. Ви сказали Тому важливу річ, офіцери дають накази. Іноді їх є оце каяття, якщо, скажімо, наказ був даний, і бійці загинули, оці от речі, вони потребують зняття стресу? Обов'язково. Я думаю, що вже і зараз є програми, котрі там допомагають бійцям і офіцерам зняти стрес. У нас є от група контролю бойового стресу в бригаді. Там працюють психологи професійні військові, вони виїжджають на всі батальйони, там із керівництвом бригади працюють. І там, от, наскільки їм допомагає їх досвід і ті інструкції, що їм надаються, вони стараються допомогти кожному, там психологічно підтримати їх. Отже, як ми бачимо з цієї розмови, а це тільки перша частина наша, нашої розмови із капеланом. Капелан це людина, яка бере на себе дуже багато. Чужого тягаря морального, десь, етичного тягаря. І навіть іноді фізичного, коли допомагає щось нести. У вас такі випадки були? Да, були. То були. Тобто ми у цій частині говорили з отцем Максимом Стрихарем, капеланом 241 ї окремої бригади тероборони Збройних сил України міста Києва про покликання і служіння капелана. І сподіваємося, що ця розмова була для вас корисною, дорогі наші слухачі, і слухачки, глядачі, і глядачки. У наступній частині програми ми будемо говорити про служіння капелана і чи кожен воїн, кожен офіцер, кожен солдат його сприймає? Якщо ні, то як отець капелан знаходить цю стежечку. Стежте за анонсами. Залишайтеся з живим телебаченням, живим радіо!